Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта, вистоїмо, переможемо. Хочу з вами поділитися переписом, точніше процесом приготування чудесного, дуже смачного, дуже ароматного хліба. Французька булка і даний перепис, всі деталі по ньому є в групі «Ремісничий хліб на заквасі» в Фейсбуці від пані Галини. Я дам посилання і на перепис, і на групу в описі під відео. Вам же ж хочу показати, як я готую технологію. Це я зробила вже в автолі з борошна і з водичкою. Постояло воно хвилин 40, і згідно перепису треба додати левітомадри. Левітомадри я додаю шматочками, ну так, можливо, я думаю, що так легше вмішувати, адже загалом буде видно, я вже не перший раз роблю по цьому перепису хлібчик. Виходить тісто таке досить тугеньке, і моєму комбайнові навіть з насадкою гак, яка саме призначена для замішування тіста на хліб, в тому числі, все одно досить тяжко замішувати його, дуже туге. Руками теж можна замішувати, і досить комфортний заміс був би руками, наскільки я розумію. От саме цю рецептуру я не замішувала руками, та? Все в комбайні наразі, але по відчуттях, бо я там трішечки допомагаю навіть комбайнові, то та руками теж можна це замішати, але це буде, я так припускаю, все-таки довше, ніж комбайном. Отже, комбайн замішав трішечки, кілька хвилин, 5-10 хвилин, скільки в кого займає часу, так, з левітомадро, мадри, і я додаю цукор згідно перепису. Цукор відразу не вмішується аж так, бо тісто дійсно дуже тугеньке, дуже така тугесенька грудочка, тому я трішки все ж таки допомагаю рукою і допомагаю шпателем, намагаюся, щоб цукор схопився до тіста, і тоді воно буде однорідніше замішуватися. Дуже все ж таки, я так думаю, залежить від чаші комбайна, ну і від перепису, від структури тіста, тому у вас може вийти краще і швидше. В мене то я трішечки мусила допомагати рукою. Коли тісто стало досить однорідне, я провідчувала, що вже ніби не відчуваю тих гранул цукру, я почала додавати масло. Масла тут йде не так вже й багато, 25-30 грам, але я все одно давала його в два заходи, і теж, оскільки тісто все-таки далі тугесеньке, а чаша комбайна така досить, ну, не чітко вгору, а, ну, і не сильно розплющена, така посередня. Дещо розмазується спочатку по стінках, тому я мусила теж допомагати, щоб масло швидше схопилося на тісто. Коли я замішувала такого плану тісто тугеньке рукою, було в мене кілька таких переписів, то я все ж таки намагалася масло спочатку втерти в тісто, та просто фактично розмазати його по тісту, і потім вже гарно туго вимішувати. Відповідно, тут теж щось намагаюся такого плану зробити. Тобто, якщо воно по максимуму розмажеться по тісту, по цьому колу, чи то кульці цій тістовій, то швидше і легше воно потім війде повністю в тісто. Ну і все отак два заходи, потрішку, з допомогою воно замішувалося собі. І ось тут якраз чітко видно, коли воно почало розшаруватися, бо все-таки ми додаємо один інгредієнт, воно дуже гарно, гладко, за певний період часу замішується. Ми додаємо другий інгредієнт, все, тісто знову, ну, розшарувалося, не розшарувалося, тобто втратилася та структура, бо новий інгредієнт, він мусить повністю вмішатися в тісто, а це певний час. І отут дуже гарно я зловила момент, коли видно, як стінки комбайна починають очищатися. І це означає, що воно все гарнесенько вмішується, навіть якщо на початку здавалося, що це буде дуже довго, і може і не вийде, так що треба буде руками це все робити. Ні, насправді все добре. Все-таки комбайн справився, гак справився, двигун справився, і дуже гарно, як ви бачите, поступово стінки очищаються, тісто стає таке пластичніше, дуже і дуже гарне, перетворюється ну, набагато приємніше на дотик. А ось тут же й поготів, зовсім видно, яке воно вже чиста чаша і яке тісто. Так, звісно, картинка не передасть всі її відчуття по м'якості, але, повірте мені, воно все стало зовсім гарне і пластичне. Додаю сіль, останній етап.
Коли кристали солі гарно вмішаються в тісто, я ставлю на фінальний заміс. Часом я буваю наставляю 10 хвилин, 10-15 хвилин таймер, адже таке тісто воно любить заміс. Так? Перемішати не думаю, що я би його змогла забагато. А от гарний заміс, все-таки тут багато масла, біле борошно. Так, забула згадати, борошно я використала, поєднала наше вищу гатунку зернарі, але не селект, а той з багетом звичне. І дала манітобу з великим містом білка. От, і все, і собі на фінальний етап сіль зараз розійдеться, і нехай комбайн замішує фінально гарно це тісто. Замішую, як завжди, на мінімальній швидкості даного комбайна. Час переносити на попередній підйом. Але дуже мені подобається тісто. Я дуже люблю таке біле тісто. Прекрасне. От ще хочеться кілька таких додати, якби штрихів своїм відчуттям. Хочеться рукою ще пом'яти і показати вам, яке воно прекрасне, чудесне, гарно відлипає, нікуди не липне. Я взяла скляну посудину, щоб було мені легше витягування робити. І ось так змастила дуже-дуже-дуже мінімальним шаром оливкової олії. І все. І от сформую такий, ніби як паляничку, таку клубочок, ніби такий, і поставлю, нехай піднімається. При кімнатній температурі. В кімнаті температура на той час була десь 22 градуси. Пройшла десь година, в мене тут не виходило там кожні 40 хвилин чи кожну годину, трішечки довше, трішки коротше. І я роблю перше складання. Трішечки воно не таке прямо не так витягується легко, тому тут не вийшло такого ідеального складання, як на піцу мені вдається скласти. Тут може навіть краще би було робити витягування в іншу сторону. Ну, я ще спробую. Все одно це є тісто, це є практика, і от в певний момент доходиш і знаходиш найкращий метод складання чи витягування саме для конкретної рецептури. Але й та дуже-дуже подобається мені от такі відчуття, коли ти це робиш руками. Чергове складання, і під час кожного складання, ну і це логічно, тісто ж все ж таки якби насичується киснем, підростає, от утворюються такі вже бульбашки на поверхні, і так, і руки теж відчувають, як міняється тісто, і це теж дуже-дуже приємно. Тісто вистоялося в теплі 4 години, може трішечки і більше, пора його формувати і ставити на вистоювання фінальне, на підйом точніше. Я це робитиму на ніч, в мене воно буде стояти в холоді. Холодильник спеціально заміряла 10 градусів. Ось тому зараз воно мені гарнесенько впаде на робочу поверхню. Я присипаю рисовим борошном, мені дуже подобається формувати з допомогою рисового борошна. Ось дуже гарно відійшло від стінок, прекрасно. Значить, непогано воно вже попередньо вистоялося. Дуже легко і дуже просто. Спочатку я формую кулькою таку. Початкове формування роблю, округлюю його, таку кульку, і лишаю відпочити, щоб воно трішечки розслабилось. Це хвилин там 10-15, як коли. Переважно за цей час я підготовлюю форму, ну і можу ще там щось зробити. Ну і тут же на етапі хочеться подивитися на ті всі бульки, які утворюються на поверхні. Бажано накрити його чимось від обвітрювання. В мене був під рукою пакет, я його змастила олією, щоб не пристав до тіста, і так лишила на кілька хвилин перепочити. І все, а тепер приступаю до остаточного формування булки, французької булки. Знову ж формую так, що розпласкую це кільце, загинаю знизу, ніби як трикутник роблю. От, і потім закручую доверху і намагаюся натягнути. І все одно демонструю вам ті всі бульки, які дуже гарно утворюються під час вистоювання. Не завжди формування виходить ідеально, і тут теж трішечки мені так здалося, що все ж таки можна було краще сформувати. Ну, не все вдається відразу, і теж мушу і собі нотувати, і вам показувати. Ось буває таке, що трішечки не так до кінця, як хотілося би сформувати. Але надіємося, що воно підросте і все гарно в результаті вийде.
Ставлю десь, от я фактично сформувала, поставила в кошик, защіпнула краї і поставила на годину. В мене вийшло ще при кімнатній температурі, а далі воно йде в холодильник на цілу ніч, годин на 10. Ранок зустрів сонцем, я вийняла з годинника тісто. Бачите, ось це не ідеальне формування. Воно таке підросло, видно, що підросло. Але ось зсередини таке, як ніби дуже-дуже великий, щілина така посередині, а збоку такі два грубесенькі підросли, як ніби щічки. Ось, але нічого, я ще лишаю, я вийняла з холодильника, мені воно ще недостатньо розпушене, воно таке досить тверденьке, тому я лишаю при кімнатній температурі. Правда, шторки закрию, щоб сонце на нього не світило, бо то не дуже добре, щоб прямо сонце на нього світило. І все чекатиму, доки воно мені підніметься, виросте до того моменту, що я відчую воно розпушене, і воно от по краях кошика я буду бачити, що вже воно гарненько підросло. І пора ставити на розігрів камінь, включати духовку і чекати випікання. А ось таке воно у мене вже йтиме в духовку. Камінь розігрівся цілу годину при 250, тому я задоволена, як воно виросло. Видно, що виросло. Видно, які там всередині навіть аж такі якби великі-великі пузирі, пупляхи, не пупляхи, все-таки там надуті, ніби як тісто роздуте повітрям, киснем. Ось виріс, деякі частини навіть за межі корзини виросли, і немає вже так дуже-дуже видимого такої помилки формування. Подивимося, надіюся, що все добре спечеться і буде гарно, вийде в результаті булка. Дуже приємне тісто, на дотик просто незвичайно, надзвичайно приємне, як перина, як пір'їна таке, доторкаєшся до нього, і воно таке легеньке-легеньке. І навіть коли корзинку підняти, відчуваєш, яка вона, ну, вага та сама тіста, але от якась вона полегшила, така пухнаста стала. Ну, по відчуттях так розумієш, що вже точно пора. Ну і спікся хлібчик. 250 градусів я пекла 8 хвилин, потім я побачила, що вже верхи почали рум'янитися, тобто перші ознаки рум'яності я побачила, і я скинула до 200, трішки десь хвилин 15 на 200, і потім ще на 180. Дуже гарного золотого кольору, золотистого, підпеченого, вийшов хлібчик. Так, я, до речі, робила шокову пару, як вона називається, ну, фактично, в піддон, який грівся разом з каменем, я давала кип'яток, і от була така пара. Дуже-дуже гарна, до речі, знизу теж прекрасно, не видно того дефекту формування, все нормально. Звісно, буде видно при розрізі, бо цей хліб, це я щойно вийняла, тому він буде стояти годину, мабуть, дві навіть, доки він повністю охолоне, щоб я його розрізала і вам продемонструвала, який же ж він красень всередині. Ну, запах, навіть же на етапі замішування тіста, тісто дуже гарно пахло завдяки маслу вершковому, от, а зараз та й поготів. Ну, я вам хотіла продемонструвати хрускіт. Я дуже люблю похрумтіти тою скоринкою, тому я сподіваюся, що вдалося мені продемонструвати хрускіт хліба. І тепер дуже цікаво, дуже я завжди переживаю, скільки я хлібів печу і міряю навіть щупом температуру, що він дійсно ж таки пропечений, але все одно завжди переживаю за середину, чи гарно, чи не замало, чи добре піднявся, чи добре пористий. Ось це мене завжди хвилює і цікавить. Але по відчуттях ти береш в руку, ну він такий пухкий, такий пухнастий, ну неймовірний. Та. І все ж таки в результаті все вийшло гарно, все вийшло добре. І так, дуже-дуже вдалий вийшов хліб і дуже вдалий перепис. Я точно вам рекомендую, якщо ви маєте Левіто Мадре, спечіть цю булку, французьку булку по перепису пані Галини з групи «Ремісничий хліб на заквасці».
з Фейсбука, ток спечіть, і ви теж не пошкодуєте. Дуже смачний, от дійсно смачний смак цього хліба. Прекрасний. Можна їсти як з солоними якимись стравами, масло, сир, наприклад, твердий. Так і з солодкими, з варенням прекрасно пасує. Ну, чудесний, чудесний хліб, чудесний перепис і чудесний результат. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!